Сьогодні надзвичайний день. День стрітення. Відбувається свого роду пробудження в природі. І не тільки в природі, шановні, а й в ваших почуттях. Тому що саме цього тижня ви маєте шанси поправити ваші кохані, любовні і інтимні відносини. А допоможе нам у цьому колесо Велеса, яке я підготувала для вас. А ще я вам дам сьогодні гороскоп на весь тиждень. Почнемо з Перуна. Ці люди для обранців своїх ставлять занадто високу ланку. Тому цим людям треба стати трохи м'якішими. А наше колесо Велеса, подивимося, що рекомендує, щоб ви це могли реалізувати. Пташки. Обов'язково, якщо ви придбаєте будь-яке зображення з птахами, вони на ньому мають бути в парі. Але для того, щоб ваші пташки принесли вам приємні зміни, їх треба заговорити. Заговор звучить слідуючим чином. Пташки нерозлучні, ніжні, співучі, допоможіть. Піднесіть наші почуття, ви ще кручі. А гороскоп для Перунів на цей тиждень слідуючий. Весь тиждень намагайтеся зберегти спокій і рівновагу. Бережіть свої сили і працюйте дозовано. Но найголовніше – намагайтеся висипатися. Стрибог є божеством вітру, який наділяє своїх підопічних мудрістю і інтелектом. Але їм дуже часто не вистачає гнучкості і фантазії, щоб підтримати свої стосунки і якимось чином здивувати свого партнера. Давайте подивимося, що допоможе їм повернути пристрасть у їхніх стосунках. Прикраси. Якщо ви маєте вдома якусь улюблену прикрасу, а це може бути і ваша обручка, візьміть і положіть його на підвіконник або на балкон. Обов'язково, щоб цю прикрасу піддував вітер. Ви обов'язково знайдете людину своєї мрії, якщо будете носити саме цю прикрасу. А зірки радять звернути вашу увагу на ваші недавні покупки. Проаналізуйте свої витрати і помилки. Ці люди дуже часто забувають демонструвати свою ніжність. Їм треба звернути увагу на слідуюче. Купіть собі вазочку. Головне, щоб ця ваза була не прозрачна, а фарфорова або глиняна. Положіть її на видне місце і кожного дня зранку, три рази задуваючи у вазу, побажайте собі бажання, щоб це бажання було пов'язане ніжністю, з коханням і з вашими найщирішими побажаннями і почуттями. І під кінець тижня наповніть цю вазу водою для того, щоб ці почуття і ці ваші бажання обов'язково збулися. На цьому тижні зірки радять вам не бути легковажними у спілкуванні. Намагайтеся зберегти тактовність у спілкуванні з іншими людьми. Люди ярили намагаються від життя брати все, але на компроміс вони йдуть надзвичайно важко. Через це вони не хочуть слухати свого партнера, а люди, які одинокі, взагалі ні з ким не хочуть знайомитися. Допоможе слідуюче. Калина. Підіть у ліс або просто на базар і купіть пучочок калини. Занесіть її до хати, повішайте на видне місце. І таким чином ви занесете частиночку сонячного проміння у вашу домівку. Зірки вам попереджають, що на цьому тижні вам буде надзвичайно важко вистояти своє чесне ім'я. Стережіться пліток, вас постараються обмовляти. Це є богиня, яка завжди відповідала за те, щоб був сімейний лад. Ті люди, які народилися під покровительством лади, є дуже нерішучими. Виправити ситуацію допоможе нам камінчик. Купіть камінець або просто підійдіть до річечки, візьміть його в руки, той, який вам подобається, положіть його під ваше супружеське ліжко, а якщо ви одинокі, також не хвилюйтеся, камінець до вашого ліжка обов'язково когось притягне. Хай там полежить тиждень, а після того, як тиждень стрітення пройшов, просто положіть його на видне місце, щоб він охороняв вашу оселю. А зірки вам радять сконцентруватися на своїй меті. Зараз сприятливий час, щоб просуватися кар'єрними сходами.
Один із найшанованіших слов'янських божеств. Люди, які народилися під його покровительством, є надзвичайно енергійними і активними. Вони люблять нав'язувати свою ідею, тому у другої половини їхньої виникає свого роду дискомфорт. А вирішити це питання їм допоможе яблучко. Візьміть яблучко зеленого або червоного кольору. Якщо купите зелене, з вашої сім'ї увійдуть любі сварки і настане мир і злагода. А якщо не вистачає кохання, то купіть червоне яблуко. На тижні стрітення беріть яблуко двома руками, піднесіть до серця і бажайте бажання свого роду, шептаючи на нього. І під кінець тижня візьміть яблуко, поділіть на дві частини і з'їжте зі своєю половинкою. Ну, якщо у вас нема половинки, то можете з'їсти яблучко самі, тільки не викидайте від неї зернятко. Тому що якщо ви посадите з неї дерево, у вас обов'язково в майбутньому появиться сім'я. Зірки вам рекомендують цього тижня приділити особливу увагу вашому здоров'ю. Уникайте переохолодження, тому що будь-яка недбалість може вас звалити з ніг. Божество, яке пов'язане з вашим внутрішнім розвитком. Люди, які народилися під його покровительством, не прощають образи інших. Давайте ж подивимося, що допоможе людям, які народилися під його покровительством. Свічка. Запалюйте свічку щодня і проговорюйте їй свої образи. А потім про це постарайтеся поговорити зі своїм партнером або ближньою людиною. Якщо ви одинокі, обов'язково своїй свічці малюйте портрет людини, якого би ви хотіли бачити коло себе. А на цьому тижні зірки вам радять аналізувати любу інформацію, яка вам надходить. Тому що є великий ризик скочити у халепу. Сварок – божество вогню, і він сприяє усім переможцям. Енергію, яка виділяє сварок, слід направляти у правильне русло. Червона стрічка недаремно з давніх давен у народі мав символ кохання, символізував пристрасть. І у п'ятницю купіть червону стрічечку, принесіть її лівою рукою додому і положіть під вхідний коврик. Бажано, щоб це було з боку хати, тобто з боку кімнати, а не з вулиці. І коли ваш чоловік або ваша друга половинка прийде з роботи і вступить на цей коврик, ця таємнича червона стрічка забере весь негатив, і він завжди буде заходити у вашу хату тільки з доброю душею і намірами. Зірки кажуть, що на цьому тижні на вас можуть чекати незаплановані витрати, які можуть бути пов'язані з родичами. Мара є жорстокою і агресивною богинею. Кажуть, що представники цього знаку проявляють агресію тільки до чужих людей. Але це не зовсім так. Дуже часто буває, що неохотячи, вони ображають найдорожчих, рідних і близьких для них людей. Давайте подивимося, що допоможе їм стати м'якшими і більш відкритішими. Склянка чистої води. Візьміть і поставте склянку чистої води завжди на ніч на підвіконник, щоб він набрався чистої, як місячне сяйво, енергетики. І зранку випийте його. Ви побачите, поміняється ваш характер і настрій. І саме ці світенські ночі допоможуть вам у цьому. Якщо у вас не вистачає пристрасті, то заговоріть на любов склянку води, говорячи ніжні слова, які би ви хотіли казати своїй другій половині. А зірки вам кажуть, що на цьому тижні у вас можуть виникнути серйозні конфлікти. І не тільки на роботі, а й з вашими близькими людьми. Тому намагайтеся обирати слова, щоб не образити ваших близьких і оточуючих. Це Маргл. Люди, які народилися під цим знаком, часто, як і сам листопад, бувають холодними і замкненими. Давайте подивимося, що порадить для Семаглів Велесове коло. Візьміть кругле люстерко, яке є символом між життям потойбічним і між нашим, і покладіть його під подушку. А щоранку беріть люстерко і дивіться в нього, промовляючи такі слова.
Холодний місяць запалає, як сонце. І вночі буде світити мені і моєму коханому. І тут називаєте ім'я свого коханого або коханої. Зірки кажуть, що на цьому тижні ваш життєвий потенціал на високому рівні. Зростає сексуальність і інтуїція. Однак незакінчені справи, неприємна звістка можуть вас розчарувати. Зима входить у права в період з 23 по 30 листопада. Люди, народжені під цим знаком, від природи сором'язливі і ледачі. Вони не привикли працювати над своїми стосунками. Вийдіть на вулицю і взірвіть гілочку з будь-якого дерева. Якщо ви мужчина, то з чоловічого. Наприклад, горіх, дуб, бук. Якщо ви жінка, то з жіночого. Яблуня, вишня, калина, рябина. Принесіть додому і поставте у стаканчик з водою. Коли гілка оживе і на ній з'являться перші бруньки, ви почніть уявляти, що так само відновляються і ваші почуття з вашою другою половинкою. На цьому тижні вас легко збити з вірного шляху. Можуть це зробити несподівані перешкоди. Щоб позбавити себе дискомфорту, ви просто пливіть за течією. Виргонь. Люди, які народилися під його покровительством, можуть образитися навіть на дрібниці. І у відповідь вони можуть мститися за себе. Давайте подивимося, що допоможе їм виправити ситуацію на цій неділі. Гудзик є символом поєднання двох різних частин. Візьміть шкарпетку чоловіка і вашу шкарпетку, пришийте їх один до одного, свого роду символізуючи ваше з'єднання. І відкладіть. І в кінці тижня ви візьмете їх заново, роз'єднаючи говорі. Я нас не роз'єднаю, я нас з'єднала. Навіки вічні, віднині і до віку. А якщо ви одинокі, то ви пришийте до своєї любимої речі гудзик з лівого боку від серця. Для того, щоб він скоріше привів до вас вашу другу половинку. Зірки вам радять на цій неділі відкривати свої можливості перед творчістю і дадуть вам можливість самореалізуватися. Це напівлюдина, напівкінь, свого роду кентавр. Вони дуже сильні і вольові, а от з виявленням своїх почуттів вони дуже вагаються. А розкрити їм свої почуття допоможе пір'їнка. Вечором сідайте і легесенько пір'їнкою проводьте по годинниковій стрілці по вашому обличчю. Задумайтеся про ніжність, кохання і про лагідність. Зірки вам радять на цьому тижні звернути особливу увагу на своє здоров'я. Уникайте активних фізичних навантажень. І обов'язково прислухайтеся до свого самопочуття. Мы получили огромное количество работ от вас в рамках конкурса народных умельцев. И объявляем старт нового конкурса. На народного эксперта все будет добре. Если вы умеете создавать красивые вещи своими руками, присылайте нам свои работы по адресу, который видите на экране. Авторов самых интересных изделий мы пригласим в гости и наградим званием народного эксперта. Все будет добре. Привет, друзья! Понравилось видео? Ну что же, оставляйте свои комментарии, делитесь им с друзьями и подписывайтесь на наш канал, чтобы первым быть в курсе всех полезных и интересных новостей.